бачила коня, полум'я горіло у його очах, людина за ним, у очах погасло, залишився дим, колоні без страху, так природно вибину. Людина пильнає вона, та дим-дим-дим і милина, коням, що не дають з поля, то вони не здаються і біжать до води. Людям, що закрили двері і не раз здаються і тягнуть за